В ефірі 9 каналу програма «Актуальне інтерв'ю» і мої вітання. Щойно ми звикли до бюджетних мандрівок, відчули смак відкритого світу, як усе зіпсував коронавірус. Країни уражені хворобою, закривають кордони, призупиняють авіо та наземне сполучення. А це для багатьох означає скасування поїздок, які планували заздалегідь. Авіакомпанії, лоукости зазвичай не повертають гроші за дешеві квитки. Та й від броні житла не завжди можна відмовитися безкоштовно. Одним словом, втрачаємо і спокій, і гроші. Моя гостя сьогодні – досвідчена мандрівниця, тревел-менеджерка, авторка маршрутів Україною та світом і редакторка сайту UA Travels Наталія Михальченко. За її допомогою спробуємо знайти відповіді на деякі питання. Отже, пані Наталю, мої вам вітання у нашій студії. Доброго дня. Мабуть, перше і логічне запитання. Вся ця пандемія, ваші особисті плани чи робочі плани теж так чи інакше зруйнувала? Так, безумовно. Завтра я мала поїхати до Києва, і ввечері в мене планувався виліт до Афін. Воно було скасовано, ця мандрівка. 3 дні тому до мене прийшли листи і від авіакомпанії, і від Укрзалізниці, і плани почали швидко змінюватися. Тобто довелося коригувати. Добре, так. А під час, коли вже зрозуміли, і Кабінет міністрів запровадив певні обмеження, чи почали хвилюватися, адже розуміли, що Афіни найближчим часом потрібно летіти? Ну, безумовно, ми слідкували за цією ситуацією протягом останнього місяця. В мене багато і друзів, і колег знаходяться за кордоном у різних країнах. І ми насправді чекали, що може щось відбутися, тому були готові змінити наші плани або якось їх підкоригувати. І готувалися, що це може трапитися з нами не перед поїздкою, а вже коли ми будемо на місці. Добре, тоді логістика дій для людини, яка планувала мандрівку, і так сталося, що запроваджений карантин на території усієї України. Скоріше за все, якщо людина не купляла тур, а сама бронювала квитки, житло, до неї прийде лист на електронну почту, яку ми завжди залишаємо для зв'язку, з інструкцією щодо подальших подій. Якщо такий лист не прийшов, може потрапив у спам, варто самостійно звернутися на сайти, написати до володарів житла чи у готель і обмовити умови скасування чи перенесення своєї броні. До речі, чи слід, скажімо так, переживати, що певна частина грошей буде втрачена, адже відсотки за бронювання, за придбання квитків не всі ж повертають? Як зробити так, щоб принаймні настрій зіпсовано, це зрозуміло, але хоча б не втратити гроші. Щоб не втратити гроші. Дивіться, якщо ми офіційно домовлялися через сервіси бронювання про квитки та житло, якісь екскурсії, то найкрупніші сервіси Airbnb, Booking, сервіси лоукостів і навіть наш національний авіаперевізник всі наразі готові максимально лояльно підійти до цієї ситуації. Може, наприклад, Візеєр, популярний зараз перевізник, вони самостійно зробили розсилку до клієнтів з інформацією, чи скасований рейс, чи під загрозу, якщо це рейс на межі карантину офіційно, який зараз об'явлено, 3-5 квітня, вони пропонують надіслати за формою заявку або на повернення коштів у 100% розмірі, або покласти на депозит компанії Візеєр
120%, які можна буде використати протягом 2 років. Ця цифра ще може коригуватися, але ну я думаю, що 1-2 роки це ну нормальний варіант, щоб потім звернутися і поїхати отримати квитки. Дуже важливо, якщо людина все ж таки планує подорож, і ми маємо 3 квітня, наприклад, там, але розуміємо, що карантин може бути подовжений. Так? Чи слід планувати взагалі або відмовитися, сховатися під ковдру, лягти, дивитися 9 канал або там кіно чи ще щось? Ваші поради. Якщо там тиждень тому в нас ще були сумніви, як ми будемо діяти, ми планували їхати ну, за особистих обставин, якщо будуть відкриті кордони, Україну, ну, от у Греції зараз ситуація досить спокійна і вона контрольована. Так, навіть немає випадків хвороби. Захворювання. Але ну, тепер я дивлюсь там телеграм-канали і бачу, що за кілька годин все дуже швидко змінюється, карантин стає досить жорстким. Тому якщо подорож от на межі, я б почекала просто для чого. Нам зараз важливо пройти більш-менш спокійно, не навантажувати своїми повідомленнями, спробами телефонувати у авіакомпанії, якщо наша подорож не найближчими днями. Зараз важливо, щоб повернулись українці, ті, які зараз знаходяться за кордоном, і ну, ті, у якого виліт планувався от найближчими днями. Тому у нас буде ще час спокійно, там тиждень-два подивитися, як розвиваються події, подивитися статистику, і далі сервіси будуть не такі перезавантажені, як наразі. Маємо зараз, да? Не можу не спитати, яка зараз ситуація з туризмом? Чи все завмирає? Туризм в піки. Ну, це цілком зрозуміло, тому що були вкладені гроші, були плани, які залежать не лише від оператора, не лише від власника житла, це все пов'язано, це податковий такий момент. Але ну як я бачу, дуже адекватно багато компаній, більшість компаній дуже адекватно себе поводить, як і власники житла, і маленьких готелів, з якими ми зазвичай контактуємо. Добре, які труднощі у громадянина України можуть статися при відміні бронювання чи, наприклад, здачі квитків? Чи і взагалі чи можуть бути такі труднощі? Ой, ну безумовно. Ми ніколи, не лише зараз, ми ніколи не застраховані на те, що там не станеться якоїсь ситуації. Але, ну, наприклад, там мій досвід. В мене було заброньоване житло на Airbnb, це була приватна квартира. Я отримала листа від сервісу, тому що ви бачите, що зараз відбувається. Якщо ваша мандрівка не відбудеться, ну тобто вони не знають, що я знаходжусь, що я в Україні. Може, я живу десь за кордоном і я можу туди потрапити. Тобто зверніться до власника житла і відкоригуйте ваші плани. Якщо ви знаєте, що поїздка не відбудеться, і власник відмовляється одразу вам повернути гроші, звертайтесь до нашого сервісу, і ми будемо вже спілкуватися з цим власником. Так, бо люди, які працюють у цьому сервісі, ну співпрацюють з цим сервісом, мають ну певні важелі. Важелі на таких людей, які здають житло. Так? Так. Підводні камінці. Все ж таки їх багато. На що слід зауважити? Перше, зараз у нас закриваються кордони. На виїзд вони не закриваються, як я зараз бачу. Ну, це на там, годину тому.
виїзд можливо було це зробити, зараз але не. Ми не впевнені, що це буде так тривати. Тому що на виїзд є відкриті кордони, Польща, наприклад, прикордонні країни на в'їзд закривають. Тобто великий ризик. Так, да, це ризик, і я просто радила спокійно, зважено до цього підійти, почитати офіційні усі істочники, тобто не лише соцмережі, звичайно, там багато правдивої інформації, але дивитися на сайт РНБО, на офіційні телеграм-канали міністерств, наших державних установ, так, і з цього робити свої висновки. Ну і, мабуть, останнє запитання. Все ж таки, карантин в Україні, термін? Велика ймовірність, що його буде продовжено, перш за все, тому що ми бачимо, як розвивається ситуація в країнах, де епідемія стає неконтрольована. Тобто та сама Італія, вона була у такому стані, як ми зараз, місяць тому. І починалося все дуже спокійно, дуже повільно. А за півмісяця це почався великий рост зафіксованих захворювань, і зараз МОЗ, як я читала, пік епідемії планує десь за півмісяця, може місяць. Мабуть, останнє, ваша порада все ж таки всім, хто нас зараз дивиться. Зберігати спокій, інформаційну та особисту гігієну, залишатися по можливості вдома і займатися самовдосконаленням, навчанням. Це криза завжди може бути якимось поштовхом до особистого розвитку. І дякую, Наталю, що знайшли змогу і завітали до нас. Ми будемо сподіватися, що все, що пов'язане з коронавірусом, врешті-решт найближчим часом закінчиться. Ще раз дякую гості за спілкування. Глядачам нагадаю, спілкувалися із Наталією Михальченко, досвідченою мандрівницею, тревел-менеджеркою і редакторкою сайту UA Travels. Говорили про туризм в умовах карантину. Я ж дякую вам за увагу. Пильнуйте себе і своїх близьких. Та бувайте здорові!